Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо терморегулятор модель V3230. Його можна використовувати як для контролю нагрівання, так і для охолодження. Робочий діапазон температур від мінус 50 до плюс 120 градусів. Виробляють три види поживлення – 12, 24 та 220 вольт. Ми розглянемо модель на 220, але модифікації на 12, 24 абсолютно схожі за всіми іншими параметрами. Посилання я залишу під відео. В комплект входить датчик температури та безпосередньо сам контролер в такому ось корпусі. Маємо два дисплеї. Перший дисплей верхній показує температуру безпосередньо з датчика температури, і другий дисплей показує нам виставлену температуру. Кнопки налаштування у нас знаходяться ліворуч. Датчик температури у нас виносний, провід має довжину 1 метр. Датчик у нас герметичний, тут все залито, тож його можна занурювати навіть у воду. В настройках є можливість калібровки датчика, нагрузку, яку сюди можна підключати, до 1,5 кВт. Зараз розглянемо підключення, а потім налаштування. Перед вами схема монтажу, яку ми використовуємо в кільчіваторі, де помаранчевий прямокутник – це силіконовий нагрівальний елемент. Живлення 220 вольт ми підключаємо на контакти з позначками плюс та мінус, провода нагрівального елементу на контакти з позначкою плюс та С2, а між контактами мінус та С1 робимо перемичку. Таким чином один провід від нагрівального елементу у нас постійно підключений з розеткою, а інший через контакти реле з позначками С1 і С2. Після вмикання у нас засвітились дисплеї, через камеру здається, що вони мерехтять, але насправді вони просто світяться і дуже яскраво. Маємо три кнопки ліворуч для регулювання параметрів і одну кнопку рестарт праворуч для включення і виключення пристрою. Синій дисплей у нас показує виставлену температуру, а червоний дисплей вище показує температуру безпосередньо з датчика температури. Якщо ми його прикладемо до нагрівального елементу, то показники температури у нас почнуть зростати. Щоб зайти в меню налаштувань, потрібно на декілька секунд натиснути кнопку Set. Ми заходимо в меню, де маємо для налаштування 8 параметрів. По кожному з них ми зараз пройдемось. Якщо нічого не робити, через декілька секунд йде автоматична фіксація параметрів. Тож далі у нас перший параметр для налаштування – це P0. P0 має два параметри. Ход – це для нагрівання, і параметр cold – це у нас для охолодження. Будьте уважні, якщо неправильно виставити параметр cold або hot, то у вас може система працювати неправильно. Якщо у нас стоїть нагрівальний елемент, а ми ставимо параметр cold, то система буде намагатись охолоджуватись і подавати напругу на нагрівальний елемент. Тому температура може зашкалювати, але якщо правильно виставити, зараз ми це поміняємо. Система буде розуміти, що у нас іде контроль по нагріву, і вона відключить зразу нагрівальний елемент. Це дуже суттєвий момент. Ваша безпека залежить від вашої уважності. Поки система охолоджується, ми перейдемо до наступного пункту меню. Це показник P1. Це показник різниці температур вмикання та вимикання нагріву. Зараз я виставлю, наприклад, 1 градус. І це буде означати, що різниця від нашого виставленого показника в 1 градус, система буде автоматично вмикати нагрів. Тож, якщо у нас датчик температури буде показувати температуру нижчу, у нас система буде включати підігрів нагрівального елементу, а якщо температура у нас підніметься, вона буде відключати нагрівальний елемент. Ми виставили різницю в 1 градус. З настройками P1 ми розібрались, переходимо до P2. P2 у нас виставляється максимальна температура роботи.
може бути виставлено 120 градусів, а P3 виставляється мінімальна робоча температура, це мінус 55 градусів. Пункт P4 іде у нас калібровка датчика температури. Теж можна регулювати параметри, виставляти градуси, якщо в цьому є потреба. Ми залишаємо калібровку температури на нулі. Наступний параметр – це у нас P5. Затримка включення терморегулятора можна виставити до 10 хвилин. Більше не йде. Коли у нас буде температура опускатись нижче заданого нами параметру, то нагрівальний елемент буде включатись не одразу, а з затримкою там, до 10 хвилин. Також залишаємо 0 за замовчуванням і переходимо до параметру P6. P6 – це у нас сигналізація. Ми можемо виставити, за якої температури у нас буде спрацьовувати сигналізація та дисплей буде блимати, ніяких звукових ефектів не буде, а буде просто показувати, що досягли якоїсь температури, можливо, небажаної. Наступний параметр у нас P7. Це блокування клавіатури. Тобто ми можемо зайти і перевести в становище ON, і у нас клавіатура не буде змінювати значення температури, щоб хтось випадково не наклацав. Температура залишиться фіксованою, щоб її змінити, треба буде знову зайти в P7 та повернути в становище OFF. І тоді можна буде змінювати температуру. Останній параметр – це P8 – скидання до заводських налаштувань. Ми можемо зайти в цей параметр, виставити значення ON, і всі значення, які ми до цього виставляли, скинуться до заводських налаштувань. Ось так працює даний контролер температури. Будьте уважні, якщо у вас іде скидання до заводських налаштувань, то у вас автоматично включиться параметр cold. І на ваш нагрівальний елемент піде живлення. В нашому випадку вже до 110 доходило. Будьте уважні, бо при скидуванні заводських налаштувань у вас автоматично може піти нагрівальний елемент в роботу, і система буде вважати, що вона намагається охолодити. Тепер які ж параметри виставляти на нашому кільчуваторі, які ми зробили в попередньому відео. Основний параметр синього кольору ми виставляємо на позначку 33 градуси, а параметр P1 виставляємо на 1 градус. Засипаємо відро вологим кокосовим субстратом. В зоні кільчування чубуків розміщуємо додатково датчик акваріумного термометра і даємо нашому кільчуватору час прогрітись. Бажано на сутки його залишити в такому стані. Далі, змінюючи наш основний параметр температури на дисплеї, він світить синім кольором, і параметр температури P1, домагаємося, щоб температура в зоні кільчування, а нам її показує термометр, який ми додатково розмістили, не виходила за потрібний нам діапазон температур – 25-27 градусів. Якщо різниця при коливанні температур більша, ніж 2 градуси, зменшуємо параметр P1, а регулюючи основний параметр температури на синьому дисплеї, який показує температуру в зоні нагрівального елемента, заганяємо в оптимальну зону температур для вкорінення. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати та підписуватись. Для просування каналу це важливо. З вами був Олександр Олянюк. До зустрічі!